сніжить, підвищена вологість і туман. Тож на дорогах погана видимість, та ще й вони не чищені і не посипані. Водії нарікають на дорожників, які вчасно не справляються зі своїми обов'язками, чим спричиняють аварійну ситуацію. Автомобільна дорога долина Хус, що прямує з Хуста через Хуський Нижній Бистрий до міжгір'я державного значення. Тут шлях слизький, а дорожників не видно. Дорога не пішична зовсім. На тій неділі, коли великий сніг був, то перейшли аж у обід. Так, ситуація була дещо кращою, коли цього року випав перший великий сніг. Трохи із запізненням, але реакцію дорожників керманичі помітили. Коли той сніг був великий, був одразу стали рити. Що було, то було. І зразу підсипали машини, йшли. Щоправда, цього не скажеш наразі. Минуло кілька годин, ситуація все гірша, ніяких дій від служби автомобільних доріг. За коментарем ми звернулися і в сільську раду Нижнього Бистрого, аби з'ясувати, чи вчасно реагують на снігові замети дорожники. Адже дорога, що на їх обслуговуванні, проходить через все село. Нарікань не було на них. Ми їм перезвонили, почистили дороги, як на Міжіщину, після того, як упав сніг, як на Міжіщину, так є відомо, що дорога їхня на широкий 4 кілометри, вона була очищена. Ми з свого боку заключили договір із ними на очистку комунальних доріг, які туди в широке йдуть, теж вони почищені, підвезена суміш піщана. Не краща ситуація і на відомчій дорозі, що за мостом у напрямку гідроелектростанції.